Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Під Міністерством фінансів сьогодні провели акцію «Мінфін запали свічку». Хворі на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит вимагали фінансування на закупівлю ліків для дорослих пацієнтів. Наразі лікуванням за державний кошт забезпечують лише дітей. Після досягнення 18-річчя пацієнти змушені самостійно оплачувати лікування. Більшість хворих через високу вартість лікування припиняють терапію. В Україні в нас держава фінансує закупівлі ліків для 40 напрямків. І лише для двох напрямків, тобто для ювенільного ревматоїдного артриту, для первинних вроджених імунодефіцитів, фінансується тільки для дітей. Тобто діти до 18 років з первинними вродженими імунодефіцитами, вони мають захист. Вони живуть повноцінним життям. Після 18 років ці молоді повнолітні люди з первинними вродженими дефіцитами, вони виявляються на обочині життя. Тобто в них немає захисту. І впродовж двох років без такого лікування вони помирають. В мене дочка хворіє імунодефіцитом. Цього року їй виповнилось 18 років, і перед нами стала проблема забезпечення лікарськими засобами, тобто імуноглобулінами. До 18 років ми забезпечувалися, а зараз припинилося. От ми кожного дня боїмося за завтрашній день. Ми звертаємося зараз до Міністерства фінансів, щоб виділили гроші на лікування, тому що до Міністерства фінансів вже звертаються кілька років, але завжди ми позитивного результату не отримували. Як повідомила щойно телефоном Ольга Меуш, мама 18-річної дівчини, хворої на первинний імунодефіцит, до учасників акції під Міністерством фінансів України ніхто не вийшов. Після того мітингарі зайшли до міністерства, там їм повідомили, 22 серпня відбудеться погоджувальна рада між їхнім відомством та Міністерством охорони здоров'я України, під час якої планують вирішити проблему. Остаточний результат мають повідомити 23 серпня. Якщо сторони не дійдуть згоди, то планують провести трьохсторонню погоджувальну раду за участю представників громадської організації «Рідкісні імунні захворювання», каже Ольга Меуш. У розгляді справи мами 5-річного Рената Анни Хасан Тернопільський окружний адміністративний суд оголосив перерву до 18 вересня. Зазначу, жінка подала позов, аби скасувати наказ Управління освіти і науки Тернопільської міської ради щодо оплати іногородніх дітей за навчання у дошкільних закладах міста. Більше інших документів ви не бажаєте до матеріалів справи Тернопільської міської ради. Суд оголошує перерву у розгляді даної справи у підготовчому судовому засіданні до 10.00 18 вересня 2018 року. Нас вимагають оплату за садочок тих 1215. І харчування. Це для нас дуже велика сума. Наприклад, як для мене, я сама з дитиною, щоб заплатити такі суми, це забагато для нас. То, що ми не прописані, це одне. Я офіційно працевлаштована, також платимо податок в міський тернопільський бюджет. Ми не могли стояти осторонь адвокатури для того, щоб такі беззаконня подальшому продовжувалися на Тернопільщині, в Тернополі, і пред'явили відповідний позов, сприяли в пред'явленні відповідного позову, в даному випадку матері Хасана Рената, яка виступає його законним представником, а вже відповідно я як адвокат представляю її в цьому процесі. Цей наказ, крім того всього іншого, запроваджує трирівневу дискримінацію. Дискримінацію за місцем проживання, бо ми кажемо, що ті, хто проживають не в місті, хто зареєстровані не в місті Тернополі, вони мають оплачувати, тобто за місцем проживання відбувається дискримінація. Дискримінація за місцем роботи, бо працівники комунальних служб звільнені від такої оплати, і дискримінація за майновим статусом. Понад місяць для цієї справи є надто тривалим, тому що починається навчання, і як і вже було, батьки вимагатимуть сплати коштів, хоча наказі оскаржуються. Тому ми пред'явимо відповідні заяви про зупинення дії оскаржуваного наказу до моменту набрання рішення в законну силу. Оскільки ми маємо пам'ятати, що не тільки цим судом закінчиться, а скоріше за все буде подана апеляція, а Львівський апеляційний адміністративний суд дуже довго слухає справи, це може бути і понад півроку. Тому нам дуже важливо зупинити дію оскаржуваного наказу, щоб ми просто зафіксували цей спір на даний час. І ніякі протиправні дії не могли бути вчинені до малолітніх дітей.
Сторона відповідача, представник Тернопільської міської ради, відмовився коментувати засідання суду і не назвав свого прізвища. Зазначу, 7 червня 5-річного Рената Хасана вихователі не впустили в дитсадок номер 20 через те, що мати не заплатила за навчання. За наказом міського управління освіти 1 червня іногородні діти із населених пунктів, які не підписали угоди про міжбюджетний трансфер і не оплачують навчання своїх жителів у Тернополі, за відвідування дошкільних навчальних закладів у місті мають платити 1215 гривень. Сьогодні на дорозі біля Кременця у напрямку Рівненської області сталося ДТП. Зіткнулася фура «Рено» і легковий автомобіль «Хюндай». На лінію 102 повідомлення про аварію надійшло о 12:30. Водій автомобіля «Хюндай» загинув. Це тернополянин 1972 року народження. Поліцейські встановлюють причини ДТП. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. 60 учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь» готувалися до святкування річниці свого об'єднання, яку відзначатимуть у перший тиждень жовтня. Сьогодні вони вивчали танець фламенко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Топаємо з руками. Раз, два, три, чотири, п'ять, вісім, шість, сорок, чотири. Дуже сподобалося, тому що воно дає позитив для душі і тіла. Це є одночасно. Ну і взагалі навіть часом бути в будь-якому товаристві. От у мене вчора була дуже гарна забава. І вміти танцювати навіть в будь-якому віці – це завжди прекрасно. Одинокість – це досить серйозна проблема і з нею треба боротися. А боротись можна з тим, якщо ти з кимось познайомишся. Можна буде дружити, можна буде займатися. Зустрічі проводять двічі на тиждень впродовж року у Центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Довженка, що на проспекті Злуки в Тернополі. У Тернополі завершився 6-й всеукраїнський турнір із греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента Федерації Тернопільської області із греко-римської боротьби Євгена Ворка. Серед тернополян Володимир Войтович, який змагався у категорії 55 кілограм, виборов третє місце, обігравши спортсмена із Луганщини. А Олег Дикий у категорії 60 кілограм програв супернику із Краматорська. Мені сподобалось, я з ним борюся перший раз. Те, що я хотів спробувати, що я намагався зробити, я то спробував. Ну, не вистачило мені зовсім чуть-чуть. Надіявся, що краще виступлю. Набагато. Ну, але це я надіявся, вже бачу результат і бачу свої помилки, над чим я буду ще більше працювати. Тобто, тільки по хаті тепер треба, щоб на слідуючий раз бути кращим за всіх. Це всього лише третє місце. Хотілося б більшого, хотілося б першого. Тим більше, знаючи, що можна було. Дуже сильний суперник попався мені. Другої стадії, чемпіоном світу боровся. Все добре було, виконав вказівки тренера, тому став третім завдяки підтримці, завдяки підказкам тренерів, за цією атмосферою, це рідне моє місто. Як може бути без медалі? Відповідальність залежала на мені. Про погоду. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині синоптики прогнозують грози, подекуди град. Шквали 15-20 метрів за секунду. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Бажаю вам гарного продовження дня, головне мирного і сонячного неба. І до зустрічі у наступному випуску о 19-й годині.